Понад 700 дзвінків на добу з усієї області приймають диспетчери Центру екстреної меддопомоги, що у Кропивницькому. Втім, невідкладної допомоги зазвичай потребують менш як 200 пацієнтів. Усі звернення приймають та перенаправляють 5 диспетчерів. Показники тиску, які у вас? Що у вас надалося? Норма для вас яка? 24-річна Олена Кацило працює у центрі понад півроку. Робота дівчині подобається, втім, зізнається, іноді буває складно комунікувати. Головне в роботі диспетчера – зібрати детальну інформацію про стан здоров'я людини. Ми записуємо виклик, якщо людина знає дані, записуємо дані, якщо даних немає, пишемо невідомий, приблизно вік і точну адресу, де знаходиться хвора. Ми передаємо виклик бригадам, у нас в кожного свій розподілені райони, кожен евакуатор передає своїй бригаді виклик. Виклик передається до однієї хвилини, підтвердження маємо, воно нам вибиває, чи прийшло, чи не прийшло. Бригади швидкої виїздять не на всі виклики, лише на екстрені та критичні. Коли в пацієнтів є кровотечі, неефективне дихання, втрата свідомості, тяжкі травми, загроза інсульту чи інфаркту. Інші категорії скарг обробляють у телефонному режимі, розповідає заступниця директора Центру екстреної меддопомоги Тамара Беспалова. За непрофільні скажу коротко, котра година, яку таблетку мені можна прийняти, а як правильно поставити градусник. Категорія неекстрених – це дуже зараз такі викликає соціальну напругу, так, це погіршення стану здоров'я особи, але екстрена медична допомога, в принципі, там не потрібна. Це підвищення температури тіла, це підвищення артеріального тиску. За номером 103 можна отримати консультацію лікаря телефоном. Під час війни робота станції екстреної меддопомоги не змінилася. Втім, побільшало звернень від переселенців, особливо з діагнозом цукровий діабет. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.